Всім привіт! З вами Ірина. І тема нашого сьогоднішнього заняття – How much, how many? Ми досі ще з вами повторюємо теми попереднього підручника. Тобто всі теми ці для вас повинні бути знайомі, якщо ви зі мною проходили попередній підручник. Round up first. Починаємо ми з вами з прослуховування та повторення діалогу. Слухаємо та повторюємо. Unit 10. How much? How many? Page 63. Listen and repeat. Then act out. How much wool do you need to make a sweater? A lot. How many sheep do you need to make a sweater? None. Sheep can't knit. Давайте перекладемо наш діалог. How much wool do you need to make a sweater? Скільки вовни нам потрібно, щоб зробити светр? A lot. Багато. How many sheep do you need to make a sweater? Скільки овець тобі потрібно, щоб зробити светр? None. Sheep can't knit. Жодної. Вівці не вміють плести. How much wool? Скільки вовни? Ми вживаємо how much, тому що вовну ми порахувати не можемо. How many sheep? Скільки овець? Овець ми порахувати можемо, тому ми вживаємо how many. Заповнюємо правило. We use how with plural countable nouns. How with uncountable nouns. Перше, ми вживаємо how many зі злічуваними іменниками у множині. Друге, ми вживаємо how much з незлічуваними іменниками. How many плюс злічуваний іменник у множині, how much незлічуваний іменник. Вправу 1 ви виконуєте самостійно. Ви повинні написати всі ці іменники у таблицю, поділяючи їх на злічувані та незлічувані. Потім прослухати аудіо і перевірити, чи правильно ви їх розподілили. Unit 10, Exercise 1, page 63. Write the words in the correct column. Listen and check. Uncountable nouns. Bread. Water. Milk. Cheese. Pasta. Meat. Coffee. Soup, yogurt, olive oil. Countable nouns. Lemon, potato, burger, apple, strawberry, banana. Вправа 2. Прочитайте та обведіть правильні фрази. Тобто ми повинні обрати або how much, або how many. Перше речення. How much, how many trees can you see? Скільки дерев ти можеш бачити? Дерева ми можемо порахувати, тому ми вживаємо how many. Друге. How much, how many money have you got? Скільки грошей у тебе є. Гроші – незлічуваний іменник, тому ми вживаємо how much. How much, how many eggs are there in the fridge? Скільки яєць є у холодильнику? Яйця – це злічуваний іменник у множині, тому ми вживаємо how many. Четверте. How much, how many biscuits do you want? Скільки печива ти хочеш? Печиво у нас злічуваний іменник у множині, тому ми вживаємо how many.
П'яте. How much або how many bread have we got? Скільки хліба у нас є? Хліб – це незлічуваний іменник, тому ми вживаємо how much. Далі з 6 по 10 ви виконуєте самостійно. Наступне правило. We answer the questions in the following way. Ми даємо відповіді на питання наступним чином. Якщо у нас запитують How many biscuits are there? Скільки печива там? Якщо багато, ми відповідаємо A lot. Якщо небагато, not many. Якщо у питанні How many, то і у відповіді буде many. How much bread is there? Скільки там хліба? A lot. Багато. Not much. Небагато. Якщо у питанні much, то і у відповіді також much. Тобто, стверджувальна відповідь однакова для злічуваних і незлічуваних іменників. Це буде a lot. А заперечна відповідь для how many буде not many, для how much – not much. Вправа 4. Заповніть діалог за допомогою how much, how many. A lot, much, or many. Tina, let's ask Donna to join us for dinner tonight. Тіна, давай попросимо Донну приєднатися до нас за вечерею сьогодні ввечері. Have we got enough food? У нас достатньо їжі? How much meat is there in the fridge? Скільки м'яса є у холодильнику? Якщо ми питали how much, це незлічуваний іменник, то і у відповіді буде not much. But there are three burgers. Небагато, але є три бургери. Окей. Далі ми повинні запитати, скільки картоплів у нас є. Картопля – це злічуваний іменник у множині. Тому ми вживаємо how many. How many potatoes have we got? Приблизно 5 кілограмів. About 5 kilos. Ну, це багато. Тому ми кажемо a lot. Багато. Great! We can make some chips to go with the burgers. Чудово! Ми можемо приготувати картоплю фрі, щоб подати з бургерами. Скільки яблук у холодильнику? Яблука можемо порахувати, тому вживаємо How many apples are there in the fridge? I want to make an apple pie. Я хочу приготувати яблучний пиріг. Not. Not значить небагато. Ми запитували How many, тому і у відповіді буде Not many. Небагато. We need to buy some. Нам потрібно купити трохи. I can go to the supermarket. Я можу піти до супермаркету. Okay, let's call Donna then. Добре, давай зателефонуємо Донні. Ось так ми вживаємо з вами how many та how much. Відповіді a lot та not many, not much. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному уроці. До побачення!